Вітаю всіх, хто прокидається разом із нами. Ми натомість продовжуємо інформувати вас про актуальне в області. Сьогодні через проведення ремонтних робіт у деяких населених пунктах Тернопільщини не буде електропостачання, зокрема. До 16-ї години світла не буде у Жовнівці Бережанського району, у селі Соколів Бучацького району, у Попівцях і Почаєві Кременецького району та у Полопанівці Підволочиського району. До 17-ї години електропостачання не буде у селах Васьківці, Малинів, Залужжя і Андрушівка Шумського району, у Зеленій, Угрині і Ягільниці Чортківського району, у селах Воля, Говилів, Коноплівка, Теребовлянського району, у Білозірці Лановецького району, у селах Оліїв і Красна Зборівського району, у Залістях Добро в водах, Луб'янках і Дзвенячі Збаразького району та у селах Іване Пусте, Турильче, Озеряни і Пищатинці Борщівського району. Про відключення електроенергії нам повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталія Лисак. Сьогодні о 14-й годині в Українському домі «Перемога» у Тернополі відбудеться вечір пам'яті з нагоди 101-ї річниці бою під Крутами. Про це нам повідомив волонтер Володимир Мосейко. За його словами, також під час заходу козаки осередку імені Дмитра Вишневецького проведуть реконструкцію бою під Крутами 29 січня 1918 року між армією Української Народної Республіки і підрозділом Російської Червоної Гвардії. На події працюватиме наш кореспондент Богдан Буденчук, тож більше про це дивіться у новинах о 17-й годині. Також сьогодні волонтери бункеру С о 18-й годині ліпитимуть вареники для бійців операції Об'єднаних сил. Страви відправлять на схід у Донецьку і Луганську області для українських захисників, повідомив волонтер Андрій Крижанівський. На події перебуватимуть наші кореспонденти. Репортаж з місця події дивіться у вечірніх випусках новин, а також більше інформації про події ви зможете знайти на нашій фейсбук-сторінці UA Тернопіль. Зазначу, громадська організація «Бункер С» почала діяти у листопаді 2014 року. Її заснували волонтери Анна Руда і Андрій Крижанівський. Тим часом у Тернополі стартували мовні курси Language School. Проводять їх 12 волонтерів з Китаю, Індонезії, Туреччини і Єгипту. Такі заняття ініціювали представники молодіжної організації ISEC, повідомив член цієї організації Юрій Королишин. На зустрічах практикуватиметься в англійській мові, а також пізнаватимуть країни через спілкування з їхніми жителями. Вчора на першому занятті побували наші кореспонденти. Це приміщення Тернопільського молодіжного центру. Волонтер з Індонезії Адана Зульфан та волонтерка з Китаю Крісті Оуянг розповідають про свою культуру. Сьогодні я буду вчити їх, вчити цих студентів часу Present Simple – граматичній частині. Ви знаєте, що англійська є міжнародною мовою. Тож всі люди повинні вивчати англійську дуже добре. Я тут, щоб навчити ваших студентів розуміти, як розмовляти англійською добре. Тому що я зустрів багато людей в Україні, особливо, що не вміють розмовляти англійською добре. Тож я думаю, це важливо. Звичайно, я хочу розповісти їм про свою культуру, мою мову. Так ми можемо ділитися відмінностями своїх культур, і вони будуть знати про індонезійську культуру. Я знатиму про українську культуру більше. На заняття прийшло 16 осіб. Артуру Поворознику – 13. Каже, дізнався про курси від знайомого. Прийшов на заняття з мамою. Покращення свого рівня, і взагалі мені цікаво дізнатися про культуру, про традиції цих людей, і познайомитися з ними поближче. Учасниці занять Ірині Мартиновській 49. Багато слів я читати вмію, розумію, але на слух не сприймаю. І я дуже хочу почути мову, її відчувати, чути, розуміти. Ось так. Це моя мета. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів. Новини. Як повідомив голова молодіжного центру Тернополя Юрій Королишин, загалом занять буде 15. Їх проводитимуть до 1 березня. Такі англомовні зустрічі з іноземними волонтерами стартували у 6 містах України, де є осередки молодіжної організації ISEC.
Далі про погоду. Сьогодні на Тернопільщині хмарно, впродовж дня можливі опади у вигляді снігу, на дорогах ожеледиця. Вітер південний 5-10 метрів за секунду, температура повітря вранці 2-3 градуси морозу і ближче до обідньої пори позначки термометрів сягатимуть від 1 градуса морозу до 2 градусів тепла, повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Софінська. І на завершення традиційна інформація. За добу у Тернополі народилось 6 дітей. В обласному перинатальному центрі «Мати і дитина», що у центрі міста, народилось 4 малюків. Один хлопчик і 3 дівчинки, повідомила чергова акушерка Оксана Острожинська. А в пологовому будинку, що на масиві «Сонячний», на світ з'явилось 2 дітей. Один хлопчик і 1 дівчинка, повідомила дитяча медсестра Мирослава Кулинич. За словами медиків, усі новонароджені здорові.